До війни абсолютно неможливо бути готовим ні в який момент. Напередодні, 23 числа, у нас був благодійний концерт. Я на таких піднесених відчуттях і в повній якійсь гармонії з собою. Я прийшла додому, ми з чоловіком лягли спати. І під ранок, я пам'ятаю, 24 лютого зашуміла сирена за вікном. Ми підірвалися, це було дуже страшно. Таке якесь відчуття страху загального і особливо за дітей. Я Марина Українець, волонтерка мистецької сотні «Гайдамаки» з міста Хмельницького. Я волонтер, їздила на схід, я потрапляла під якісь обстріли, над моєю головою літали кулі. Я ніколи не думала, що це буде ось тут в мене вдома. Я особисто почала займатися волонтерством з приходом війни в нашу країну ще з 2014 року. Спочатку це були благодійні концерти на підтримку Збройних сил України в нашому місті. Потім об'єдналася така волонтерська сім'я з артистів Хмельниччини. І ми почали їздити по військових шпиталях, по військових полігонах, по частинах, щоб підняти бойовий дух нашим хлопцям. І в 15-му році в березні ми вперше поїхали в зону бойових дій. Волонтерство – це не тільки мистецькі концерти. Ми збираємо кошти, ми ці кошти одразу реалізовуємо. Саша, чоловік мій, Олександр Попов, двічі на тиждень їздить на схід. Що вівторка, що п'ятниці вони везуть хлопцям все, що вони просять. Сідаємо в наш славнозвісний гайдамак, їдемо в зону бойових дій, відвозимо хлопцям усе це. З початком вторгнення повномасштабного волонтерство стало відрізнятися. Воно стало більш активнішим і майже цілодобовим. У мене двоє дітей. Старшому сину Даніїлу вже майже 13, молодшій донечці Єві 4 рочки. Вони, як ніхто, знають, що таке волонтерство. Я мрію про те, щоб війна закінчилася. Я мрію, щоб всі діти жили в мирі і продовжувалося життя. Це, здається, найголовніша мрія, напевно, кожної людини зараз у нас.